Цього тижня в програмі «Профайл» надзвичайно цікава і відповідальна професія. Навіть одразу дві – синоптик і метеоролог. Хоча більшість людей вважає, що це одна і та ж професія. Тому зараз ми розберемось в цих термінах. Якщо метеорологи займаються спостереженням і первинним аналізом, то основна функція синоптиків – це складання прогнозів. Основним робочим інструментом синоптика є синоптична карта. Метеоролог же займається спостереженнями за погодою, збираючи дані приладів. В школе нравилась география, вот я, ну, как бы хотела, может быть, учителем географии, а потом, ну, вот открыла справочник, прочла метеорологию, как бы раздел географии. Ну, и написала в институт гидрометеорологический, мне прислали проспект, я посмотрела и поступила туда. Я прийшла в цю професію випадково. Мені потрібна була робота, і я сюди прийшла працювати. Але я потім закохалася в цю професію і пішла, поступила в гідрометеорологічний технікум міста Москви. Я в своє время начала з техніка, і розподілялись вот, із моєї групи спеціалісти по всьому Союзу. Я, наприклад, розподілялась на полярну станцію в Заполярі, мої друзі на лідник Пенчинга. Однак сьогодні мова піде не про простих метеорологів та синоптиків, а про авіаційних. Їх задача – створення безпечних умов для польотів завдяки синоптичним та метеорологічним прогнозам. Поспілкуватися з представниками цієї професії в Кривому Розі ми поїхали до Криворізького аеропорту. Саме там знаходиться наша авіаметеорологічна станція. Поскольку Україна вошла в єдине європейське небо, всі требования к обеспечению авіації по требованиям международной организации ИКАО. И, естественно, и к специалистам нашей станции такие же требования. То есть, если, например, специалист высшего звена, то есть прогнозист или синоптик-консультант, у него обязательно должно быть университетское образование, причем специальное образование метеорологическое. Каждые 5 лет должны проходить курсы повышения квалификации и работа все время на оценку. Каждый прогноз, который передается, он передается в международных кодах, и невозможно ошибиться ни в одной цифре при передаче, даже невозможно ошибиться там с каким-то переводом строки или пробелом, то есть, потому что все эти данные автоматично передаются в международные банки погоды, строго по времени. На передачу прогноза дается 10-15 минут. Если в это время не успел передать, там отвлекли на чем-то или консультация синоптиков, уже данные не попадают в банк погоды, уже снижается оценка работы. Отримати відповідну освіту в нашому місті немає можливості. Для цього потрібно їхати до Одеси. Або ж навчатися в будь-якому університеті, де є факультет географії з відповідною кафедрою. Однак молодь в наші часи не поспішає отримувати таку професію. Работа очень ответственная. Работают здесь только люди, которые увлечены этой профессией и понимают свою ответственность. Но, к сожалению, в Украине большая проблема с оценкой нашего труда. И оклады у нас минимальные. Если требования максимальные по международным требованиям, то вознаграждение за наш труд абсолютно минимальное. Большинство у нас люди предпенсионного или пенсионного возраста, которые учились этой профессии еще в советские времена, когда этой профессии придавалось большое значение, и наши учебные заведения были переполнены. Дехто називає цю професію романтичною, адже вважає, що це суцільний відпочинок на природі. Однак насправді все набагато серйозніше. Погода же, она постоянно меняется. Вот даже иногда, вот смотрите иногда на облако, вот сейчас просто неинтересно, все облаков нет. А так вот буквально 5-10 минут понаблюдайте за облаком, она развивается, как-то изменяется. Вот для прогнозиста-синоптика главное пространственное представление о атмосферных процессах, об изменении направления и скорости ветра, об изменении. То есть, опять же, необходимы знания географии и физики атмосферы.
в основном интеллектуальный труд. В то же время вот для техников она еще и физически тяжела. То есть наблюдения проводятся вне зависимости от времени года, от состояния погоды, дождь, гроза, град, а положено в это время выйти на наблюдение, и наблюдатель выходит. Вот сейчас большие материальные проблемы в аэропорту. Например, полосу занесет, нет бензина почистить полосу, машина не проходит, а смену-то поменять надо. Люди по снегу, по пургу все равно добираются на свои рабочие места. Хоча романтика в професії таки присутня, тому доказ хобі Тетяни Яковлєвої. Вже не один рік вона спостерігає за хмарами і фотографує найгарніші з них. Часто порівнюють професію синоптика, лікаря та слідчого, адже в кожній багато версій, з яких потрібно обрати правильну. Сродні докторам, врачам, тому що, ну, кожен чоловік і кожен процес, навіть ангіна у кожного чоловіка, вона проходить по-разному. Так у нас кожен южний циклон, кожен западний циклон виходить зі своїми особливостями. І не можна наложити, от, якщо було так, і одразу все. Кожен раз все це підлежить ізученню. Синоптики дуже залежні від часу, адже складання прогнозів регламентовано Всесвітньою метеорологічною організацією. Наша задача – безпечність. Тому у нас существует такая, вот любой момент, мой аэропорт, даже если у меня нету, допустим, самолета, у меня могут взять как запасным. Пролетающий борт, может любая техническая, там что-то случится, ну, нужно совершить посадку вынужденную, даже внепланово. Регламентируется международными кодами, Всемирной метеорологической организацией, которая называется ИКАО. Вся наша гидрометслужба втянута в эту систему международную именно по обслуживанию авиации, и поэтому вот кроме того, что я даю оттуда, ну, даю свою информацию, туда скапливается информация по существу со всего земного шара. И тогда, когда мне нужно, я ее беру в любой момент оттуда. На цьому принцип метеорології, принцип обміну. Для того, щоб написати один синоптичний прогноз, спеціаліст має обробити величезну кількість інформації. Без спеціальних знань і досвіду, як мінімум 5 років, це зробити дуже складно. Крім текущої інформації, метеорологічні карти, які складаються у землі, потім випускаються радіозонди. По цим радіозондам определяється скорость, направление, температура, значение температуры, влажности и высоты. И по этим картам составляется как бы вот разрез такой атмосферы. Для прогноза, который составляется по аэродрому Кривой Рог, я использую вот большую часть европейскую территорию России и Западную Европу до Атлантики. Вот такие карты у меня, вот я использую их, анализирую. Кроме этого, используются спутниковые снимки, которые делаются геостационарными спутниками, ну, а это принцип такой, что спутник летит со скоростью вращения Земли и все время фотографирует одну и ту же земную поверхность. Потом делается монтаж этих снимков, и по этим снимкам можно даже составить, ну, у нас тут нет такой программы, даже мультфильм такой. Точність авіаційних прогнозів набагато вища за прогнози загального користування. В них вказується більше показників. Їх достовірність складає приблизно 95%. Є такі спеціальні схеми, которые рассчитывают будущее состояние атмосферы у Земли и на высотах. Здесь очаги холода обозначены синим, очаги тепла обозначены красным, черным указаны скорости направления ветра, мы по ним ориентируемся, называются это изогипсы у нас. И вот по положению этих карт мы составляем прогнозы погоды, связанные по ним. Ими же пользуются и в бюро погоды, и на всех АМСГ примерно одинаковыми такими же картами. Только для каждого рассчитывают по состоянию атмосферы, свой прогноз дают для своего района погоды. Для прогнозов общего пользования, которые, ну, используются, вещаются для потребителей, у них указывается более кратко. Ветер, допустим, указывается в сторонах горизонта, да? Скорость указывается с точностью до 5 метров в секунду. Потом нижняя граница облаков вообще не указывается, указывается только переменное, ну, количество балловых. Ну и, соответственно, видимость тоже не указывается. Только когда ожидаются туманы, опасные явления для автодорог, ну, на автодорогах, гололедицы, гололед, такие явления погоды.
Авіаційні повинні бути більш такими точними. Інтенсивність роботи синоптика залежить і від самої погоди. Коли вона погіршується, збільшується кількість прогнозів, які відправляються. У кожного аеропорту є свій індекс. Міжнародний, як телеграфний. І от вона вистраює по цьому принципу там програма. А у нас який? УК – це Україна, ЮК – це український знак, а це АД – Дніпропетровська зона, і Кривий Рог – це Р взагалі. В той час, як синоптик аналізує карти, метеоролог спостерігає за природними явищами. Допомагає йому в цьому метеорологічний майданчик, завдяки якому можна отримати безліч метеорологічних показників. На нашій метеорологічній станції є метеорологічна площадка, яка знаходиться за 30 метрів від нашого пункту спостережень, на якій розташовані основні прилади, за якими ми проводимо спостереження. Ми знімаємо покази з термометрів в цій психрометричній будці. Тут є сухий термометр, змочений, максимальний і мінімальний, опадомір Третьякова, по якому ми кожен срок спостережень, тобто через 3 години, замінюємо це відро і виміряємо кількість опадів. У нас є така оголена площадка, скопана, яка повинна бути без трави. На ній лежать термометри для спостереження за температурою повітря. У нас є ще такий прилад для спостереження за тривалістю сонячного сяйва, який називається геліограф. Ми 2 рази в день міняємо стрічку, пропалюється ця стрічка, і ми можемо розрахувати тривалість сонячного сяйва. Для спостереження за напрямком і швидкістю вітря у нас є вітрові прибори, по яким ми можемо бачити напрямок, швидкість вітру. Плювіограф, у нас ще є такий прибор. В цю ємність попадають опади, поплавок піднімається і регіструє інтенсивність опадів на стрічці. Недавно нам поставили прилад, який автоматично вимірює температуру і вологість повітря. З цього приладу дані поступають на наш прибор АМАС. Після отримання даних метеоролог переходить до їх обробки та занесення до комп'ютера. Крім температури на почві, температури воздуха, ми заносимо сюди давлення, которые измеряются автоматически приборами БАР. Раньше у нас были самописцы и по барометру мы измеряли, которые у нас сейчас являются запасными. Сейчас все автоматически определяется. Кроме того, мы определяем видимость, которая у нас основным, очень важным, так сказать, элементом погоды является. Количество облачности, форма облачности. Если у нас выпадают осадки, значит, мы определяем вид осадков, облажные осадки и ливневые осадки. И все мы это записываем в определенные графы. После этого мы заносим в журнал, который запишем каждый час. Все эти данные, потом все эти данные, уже которые все обработались, мы, как я говорила, вносит в компьютер, все это шифруется и передается температура 21 градус, точка росы 6, давление QNH 1016 гектопаскалей, 1016 гектопаскалей, давление QFE на уровне аэродрома 1001 гектопаскалей. А ось цей дивний пристрій – вимірювач висоти хмар. На вулиці у нас знаходиться передатчик і прийомник. От передатчика, коли ми його включаємо, от цю кнопочку ми нажимаємо, від передатчика такий йде імпульс, ну, як світовий луч. Він відражається від нижньої границі облаков і передається на прийомник, там приймається. А тут у нас, ну так його не видно, от така от шкала. И потом появляется развертка, вот такой всплеск появляется, если у нас есть облачность. И по переднему фронту этого всплеска мы делаем измерения и определяется высота облачности. Цікаво, що за кордоном професію метеоролога отримують в основному чоловіки, адже для такої роботи потрібне аналітичне мислення. Є там і приватні метеорологи, які працюють на величезних фермерських господарствах.